Ці кадри ще на початку військового вторгнення РФ засвідчили. Енергодар – це Україна. Тисячі людей сказали своє «ні» російським окупантам. Про українську позицію містяни демонстрували неодноразово, попри небезпеку, вже будучи в окупації. Енергодарці тримаються, але життя поряд з рашистами стає все важчим. Зараз вже третій місяць режим окупації пішов. Очільник тимчасово окупованого міста Дмитро Орлов каже, поведінка окупантів стає агресивнішою. Вже неодноразово бачимо, що є випадки викрадень людей, викрадень навіть дітей. 19 травня російські терористи провели так званий обшук в кабінеті начальника пожежно-рятувального загону Віталія Трояна. Чоловіка викрали. Рятувальників, які вийшли на підтримку колеги, побили. Пожежно-рятувальну техніку пошкодили. Окупанти залишаються і на захопленій Запорізькій атомній електростанції. Попри це, ЗАЕС працює у єдиній енергетичній системі України. На сьогоднішній день атомна станція Запорізька експлуатується персоналом українським, вони отримують заробітну плату відповідно до українського законодавства, працюють в єдиній енергетичній системі України, яка синхронно працює з енергосистемою Європи, і відповідно окупаційна присутність, вона тільки є фактичною. Виїхати з Енергодара власним транспортом можна, але не завжди. Передати гуманітарні вантажі складно. Ціни на товари виросли, інформація, що в місті діє російський рубль – фейк. В обігу гривня, яку ж самі війська РФ грабують у місцевих. Забирають автомобілі, забирають мобільні пристрої і фактично грабують підприємців, примушують заключати якісь там умовні ліцензії. У частковій окупації та під постійними обстрілами населені пункти Оріхівщини та Гуляйпільщини. Лінію фронту боронять сили ЗСУ. Однак рашисти щоразу атакують ці напрямки. В Оріхові вже немає мікрорайону, куди б не прилітали ворожі снаряди та бомби. Страждають і села громади. Наразі у нас вже більше 300 зареєстрованих житлових будинків, які зруйновані. Найбільше, на жаль, у нас сьогодні постраждали – це територія Новоданіловського сільської ради, старостату Новоандріївська. Три території залишаються у нас окупованими – це Нестерянка, Копані і Мирне. Там теж критична ситуація. І у нас є такі окраїни, як називаються Чурьомушки, перше відділення. Ну, там взагалі наразі дуже мало залишилось будинків, які би вціліли. Обстріляні лікарня, дитячі садочки, школи. Під черговим жорстоким обстрілом 11 травня опинилися 8 цивільних людей. Троє загинули на місці, ще двоє згодом померли від поранень. Заступниця міського голови Оріхова пані Світлана і сама внаслідок цієї атаки втратила рідну людину. Вороги кинули на нас касетні бомби. Касетні бомби потрапили до гуманітарного штабу, там, де людям надавалась гуманітарна допомога. У тому жаху люди побачили, як бомби російських солдатів вбивають людей. А воїни ЗСУ, не шкодуючи себе, людей рятують. На цих кадрах родина 4-річної Ані з Оріхова дякує українському воїну, який врятував життя дитині. Наш військовий за позивним «Мухомор» накрив дівчинку собою 4 років. Її звуть Аня. І дякувати Богу, залишилися живі і Аня, і Влад, так звуть нашого героя. Кадри з цієї зустрічі пронизують. Дівчинка дякує рятівнику, а український воїн пригощає її смаколиками і дарує талісман – білого ведмедя. Страх, щоденні обстріли, відсутність води, енергопостачання, подекуди газу та зв'язку. Понад 2 місяці – це будні жителів міста Гуляйполя та ближніх населених пунктів. Там точаться запеклі бої. Війська Росії не можуть прорватися, бо ЗСУ дає міцну відсіч. Ворог підступно гатить по цивільних об'єктах. Буквально ночі, вчора був обстріл, загинув цивільна людина. В своїй хаті попав в снаряд. Обстріли йдуть снарядами різного калібру, починаючи від 125-х, заканчуючи 80-ми, які хочеш калібри. Систематично обстріли йдуть з літаків ракетами, дякуючи нашому ПВО, зарабатують і їх відбувають. Тому і танки, міномети різного калібру, пушки різного калібру. 5 населених пунктів Гуляйпільщини українські воїни звільнили. Кілька сіл, зокрема Марфопіль та Дорожнянка, наразі зайняті російськими окупантами. Відправити туди гуманітарну допомогу не вдається. Залишилися люди і діти. Що найгірше, що залишилися там діти.
і ми не можемо надати їм ні гуманітарну допомогу, вони від нас просто відрізані. Влада, комунальники та прості містяни намагаються підтримувати хоч якесь життя у Гуляйполі, що постійно на прицілі у ворога. Вірять, місто вистоїть завдяки нашим воїнам. Гуляйполе, як було незламним, так і буде незламним. І як я говорю всім, я люблю жінку, дітей, батька, матір і ЗСУ. Махновська дуга як стояла, так і буде стояти. Вистоїть і Оріхів, а окупований Енергодар та всі інші міста і села Запорізької області вже скоро будуть вільними від російської навали. Анастасія Халецька, Віталій Подолян, Дмитро Демидов, Олег Мовченюк, ТВ5.